Фігурка жіноча. Це ікла. Ікла кабана. Підступово йшло замулення цієї частини. Видно, що є наносний ґрунт верхній, чорний, чорнозем. Але вона була покладена в таку нішу. Білу глину видно той час. Повністю збережена. Це кадри з археологічної експедиції в печері Вертеба, на яких директор Борщівського обласного краєзнавчого музею археолог Михайло Сохацький у віддаленій ділянці печери розчищає щойно знайдені артефакти. Каже, зараз знахідки консервують, згодом будуть їх детальніше досліджувати. В одному місці виявлена велика амфора або так званий зерновик, в якій зберігалося припаси їди або води в печері давніми поселенцями понад 5000 років. Розміри вражаючі, великі. А в іншому місці під скелою здавалося, що там вже проведені дослідження і культурний шар порушений, але тим не менше невеличка ніша, яку тільки рука влазила, ми розчистили її і побачили, що там покладено досить щільно фігурки теракотові, тобто з випаленої глини, фігурки жіночі, 5 штук. А на фігурках були ікли дорослого кабана, каже Михайло Сохацький. Розповідає, це міг бути ритуальний обряд давніх землеробів трипільської культури, які спеціально заховали фігурки у віддаленій ділянці печери. Ми бачимо по типології саме теракотових виробів, що це є трипільська культура. Дослідження в печері працівники музею проводять щороку, розповів Михайло Сохацький. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.